Вера, брати і сестри, дякую за цю тему, тому що вона дуже близька мені. Я, може, почну тут коротку свою доповідь як свідоцтво, тому що в момент, коли почався Майдан, перша доба Майдану, я був якраз у Москві. Вів духовні вправи для священників в Москві, в кафедральному соборі, і якраз знав не з тих і там з мені, тільки від них. У вас в Україні щось відбувається, в Києві там студенти вийшли, їх побили. І я, для мене це було таке стривоження, але найцікавіша була реакція тих людей, посеред яких я був. Їхня реакція була дуже позитивна. Тобто цей перший імпульс, який я отримав про Майдан, інформацію про Майдан, був від росіян. Ясно, це були віруючі люди, наші католики, але вони пережили це, тобто вони побачили якби в нашому народі, що ми маємо цю відвагу стати в правді чи почати боротися за цю правду. Після цих реколекцій відразу наступного дня я сів в поїзд і їхав, і так насправді не знав, що відбувається, тільки знав, що є якісь дії на Майдані, є побиті люди, і для мене це було дуже-дуже стривожене. І відразу, як тільки приїхав до Києва, перше, що зробив, відразу з вокзалу пішов в сторону Майдану, щоб там перебувати. І так з сумкою, так як з поїзду вийшов, я собі на Майдані, дивлячи на це все, що відбувається, на цю картину, прийняв для себе рішення, що, напевно, це є місце, яке потребує особливо молитви. Мабуть, це не було тільки моє рішення, тому що потім я сам бачив і дуже багато священників Київського патріархату, дуже багато священників Української греко-католицької церкви, дуже багато представників протестантських церков, які, може, не мали зовнішнього там одягу як священнослужителі, але які були присутні, ця молитва була. І хочу сказати, що для мене, я відразу прийняв для себе таке рішення, щоб не входити в якісь питання політичні. Тобто моє завдання було як священника, як монаха, як францисканця йти і бути там, де є люди. Те, що отче ви сказали, що Майдан, напевно, дав теж нам, як церкві, церкві має на увазі повністю тіло Христове, яким ми є всі, такий дуже конкретний імпульс, що ми, як церква, не є відірвані від реального життя світу. Що те, що відбувалося на Майдані, це також було частиною життя церкви. І це дуже конкретно проявилося. Мій досвід особистий є дуже цікавий, тому що я приїжджав на Майдан, я не мав на меті, щоб організовувати якісь там публічні молитви. Просто бути і молитися. Коли були ці всі маніфестації, коли відбували різні події, я просто стояв. І одного разу, просто стоячи вже кілька годин на Майдані, я дуже замерз, і там біля нашого стягу на Майдані Незалежності є підсвітлення таке земне. Я просто став собі на одну з тих ламп, яка освічує український стяг, щоб нагріти ноги. Ну і так вийшло, що мене підсвітлювало від низу. І стояв. І знаєте, і так просто стояв і молився. Я не пам'ятаю, що відбувалось тоді, бо це було дуже багато тих різних подій. Але пам'ятаю, що до мене підходить людина з Східної України, так щоб зберегти, і каже до мене: «Отче, я хочу з вами поговорити. Я не вмію спілкуватися українською мовою, моя рідна мова – це російська, але я хочу з вами поговорити». І ця розмова, вона перейшла в таїнство сповіді. І так почалося, що я побачив, що реально перебування священника там є дуже потрібне. Я зустрічав багато різних священників. Колись навіть в наметі молитви, який був біля стели, гріючись, прийшов, сів, і біля мене сидить так в капюшоні людина, гріє ноги. Я так почав заглядати, хто це. Дивлюся, владика Венедикт сидів такий закутаний. Я кажу: «Владико, ви тут?» Він мені каже тихо, бо люди там просто молилися, щоб не відвертати увагу на нього, але просто, щоб перебувала. І цей намет теж молитви, який був, він був таким серцем, з якого було життя, з якого дуже багато виходило миру, але теж і дуже багато натхнення. І колись, будучи там в наметі, в неділю вечором, вже я був з одним зі своїх співбратів, ми вже збиралися виїжджати додому в Бориспіль. Виходячи з цього намету, до нас підходять представники одної з спільнот греко-католицьких з Івано-Франківщини і кажуть: «Отче, є можливість провести молитву загально зі сцени». Я відразу кажу: «Знаєте, я не готовий
jeszcze z moim takim polskim akcentem, każdy ce złowcem, każdy nieważny, oczy, wy świaszczenny. I my was potrzebujemy zaraz. I praktycznie myriany, ludy wzięły mnie spiciowo na metu modlitwy i powewy na modlitwę i od razu na scenę. Bo jak raz był taki czas, że było dosliwno kilka, nie znam, tam może 30 chwilin, gdzie była jakaś przerwa i dozwoły w ten czas prowadzić. To była niedziela, wieczór, Majdan był pełny ludzi. I ja mam krótkie słowo prowadzenia pro modlitwę, jakie ważne miejsce zajmuje modlitwa. I potem my mówiły się w wschodnim obradzie werbyciu oczy nasz, bo rody cedziło, tak jak to przedbaczajca. I te, co ja doświadczył, stojąc tam, moliąc na scenie, pobaczył, jak ci wsi, jaki były na Majdani, jak objednują się. Tam, że nie było różnicy między ludźmi. Było widno, jak wielki, jaki wielki dar Bóg daje właśnie w tej jedności. Muszę dzisiaj to odwerto tak zaświadczyć, że Majdan może zaraz dywlać się na jakieś takie zmiany, czy tam polityczni, czy ekonomiczni. Na pewno jest dużo bardzo rozczarowań, bardzo pytań, na jakie nie my, nie cerkwa powinna dawać odpowiedzi. Ale na pewno, i to bez sumniwu, Majdan wniósł dużo bardzo zmian takich personalnych. Było dużo bardzo nawerleń. My na pewno sobie wyczuły, jak osoby, nie jak masa. Це відчувалося, що ці всі люди, які стоять, вони мають свою гідність. Вони стоять за цю гідність. Вони хочуть відстояти це право бути дитиною Бога, що було знищено протягом тих радянських часів. І, напевно, це треба сказати, що Майдан дав можливість нам народитися цій новій свідомості, що ми є Божими дітьми, що ми маємо право на гідне життя, що ми маємо право на свободу, що ми маємо право самі вирішувати, jak nam żyć, jakie rzeczy przyjmować, jakie mają być dalsze majbutnie nasze, naszego narodu. I na pewno to także jest plit modlitwy, jaka była na Majdanie. I muszę сказати, że ja był duże zachopłony багатьма священниками, які постійно перебували там. I po ich зовнішньому вигляді було видно, що це не кілька годин, тільки це був тривалий час. Ja mam цей комфорт, бо я жив біля Києва, в Борисполі, що я міг собі поїхати додому, відпочити, переодягнутися, зігрітися і повернутися. Але не всі мали таку можливість. Я інколи запрошував, брав з собою хлопців з Майдану, щоб вони теж мали можливість там перепочити. Але ця постійність молитви, яка була на Майдані, напевно, вона була таким особливим імпульсом, який давав постійне натхнення. Чому це так важливе? Тому що коли прийшов момент, пролиття крові. Так як отець сказав, я з тим погоджуюсь, що ці люди, Небесна Сотня, з яких ми сьогодні молились на початку, яких сьогодні згадуємо, це є мученики, наші мученики. Їхня кров не марна. Але теж до того, що ці люди набрали стільки відваги, щоб іти, не ризикуючи своїм життям, щоб когось витягнути, щоб комусь допомогти, напевно, це також плід молитви, плід переміни, яка в їхньому серці відбулася. Думаю, в процесі цілого Майдану, який тривав. Тому і хочу це дуже конкретно сказати, що в певному сенсі, може, Майдан закінчився, але цей вимір духовний Майдан, він надалі триває. І, напевно, це для нас усіх, незалежно від конфесії, сьогодні є дуже велике завдання, щоб ми на цьому не зупинилися, щоб ми мали цю свідомість. І, напевно, сьогодні дуже великий акцент ставили як церква, як церкви, зокрема кожна, на молитву, яка б сьогодні нам допомагала ще глибше піти в цю переміну, яка почалася на Майдані. Бо цей процес почався. Бог дав нам цей момент народження, але також і сьогодні, думаю, що ми потребуємо дальшого, знаєте, такого поступового розвитку цієї переміни. А ця переміна буде відбуватися тільки тоді, коли буде молитва. Наша спільна молитва, індивідуальна, коли ми насправді будемо відчувати через те, що відбувається між мною і Богом. Так як святий Василій говорить великий, що людина багато знає, а не знає, що відбувається між нею і Богом. Думаю, що Майдан дав нам можливість відчути дуже конкретно, що відбувається між мною і Богом. І це за кожним разом, як була якась така молитва, такого широкого масштабу, молитва зі сцени,
to ona była jasnym takim przykładem, że dziś no wsi, jakie były na Majdani, mały, lише тільки одну мету. Хотіли переміни, переміни на краще. Хотіли, щоб наше життя змінилося. І думаю, що ці, які віддали своє життя, вони цього заслуговують, щоб ми сьогодні зробили все, що можливе, і в духовному вимірі, і в молитовному, але також і перейшли від цього до такого практичного, практичних дій, щоб надалі продовжувати, не зупинятися в тих перемінах на краще. Чого дуже прагне моє серце, про що теж кожного дня молюся, але теж і до чого всіх нас тут присутніх і цілу нашу країну заохочую. Дякую за увагу.